Розгружаю коробку з Ягуара. Зараз скриємо, подивимося. Така гідростатіка, яку робив. Відклали стороночку, бо там така сума виходить 370 тисяч. Там насос взагалі просто весь кончився. Мотор, да. Короче, пока чекаем відповіді від власника, буду, наверное, ремонтировать коробку. Ось так. Ось так. Режим. Техніка сина, донечки. Бачите велосипед? На ньому на Одесу їздив. Аж туди, за затоку. Все, паркуємося. Цікаво вам, що з коробкою ягуаровською. Там кажуть, якийсь люфт. А що за люфт? Подивимося, що воно скаже. Опа! Будемо вскривати. Що ми маємо? Коробка з Ягуара. В принципі, дуже схожа з Лексіоновською. Так, причина розбору яка була? Коли вставляєш полуось, диференціал, відчувався люфт полуосі. Значить, шестерні вали, все тут чітко, все в ідеалі. Так. Коротше, перейдемо зразу до проблемної частини. Це дійсно диференціал. Значить, конкретно, ось дивіться, виробились ось ці латунєві, чи там якийсь спецматеріал. Це такі, бачите, тарілочки. Тарілочки виробилися на сателітах. Ось бачите, одна взагалі лопнула. Спробуємо засняти. Не хоче камера фокусуватися. Ось. Так, і ось тут, подивіться. Сама цілісність шестерні не порушена. Виробили тільки саму втулочку, тому сателіти, кажу шестерні сателіта, тому сателіти залишаємо ті, що й були, а ці втулочки будемо міняти. І ці тарілочки також. Так, тут так само, дивіться. Воно ще все не вимите. Все вибиваю. Ось бачите? Власне, тут просто вчасно звернувся до нас. Вирішив зробити, відремонтувати. Так. Також є, наприклад, на Лексіонах є така, от, бачите, такі. Ось ці. Один підшипник з диференціала сам зліз від руки. Власник хотів їх залишити, я їх вимив, прокрутив, послухав, вони, коротше, тарабанять. Якщо заглянуть всередину, там видно навіть раковини.
вмовив власника, щоб він поставив нові. Погодився. Всі інші підшипники власник хоче залишити на валах. Ось дивіться, наприклад, мені цей підшипник дуже не подобається. Де взагалі? Ось, зверніть увагу. Якось так хочу засняти. Камера не зовсім так передає, що хочу вам показати. Ну це ще такий живіший. Ось таке, ці підшипники залишаються. Сальники в чулках міняємо на заміну. Цей сальник зі сторони тормозного барабана залишається. Власне, подивився, він м'якенький, не вироблений, буде залишатися. Так, і дивіться, наприклад, в порівнянні з елексіоновською коробкою. Тут диференціали, бачите, ще є ці латунєві, які вони там вставочки. Як правило, вони виробляються і в процесі профілактики йде їхня заміна. А є вже диференціали, якщо не помиляюсь, на більш новіших версіях, ну там деякі 580, ну 500 серія, 600. Ой, ні, можу брехати, напевно. Ну, коротше, 400 серія, вона ще вроді де з цими пластинками. Коротше, є диференціали, які вже без цих пластинок ідуть. Там чисто за счет масляної пленки треться метал по металу. Отак от. І, коротше, просто місце виробляється і все. Місце виробилося, потрібно диференціал викинути. В даному випадку, ви бачили, да, виробилися втулочки. Втулочки ті випросили, нові запресували і все. Коробка на комбайн і комбайн в роботу. Отак от. Зараз, напевно, така економія на матеріалі, на всьому. От хотілося б сказати вам точні моделі комбайнів. Не знаю, прийде директор, не уточню. От я сам просто не пам'ятаю, на яких саме моделях. Але такі коробки також ремонтував. Реально, да, часто клієнти привозять, типу як на ремонт, бачать всю проблему. І диференціал продається тільки продається в зборі. І дуже немаленька сума. Власник, як правило, кажуть, залишайте так, як є, збирайте назад. І він буде працювати, поки працюватиме. Якщо все розсипалось, все, стало, зняли, викинули. Ось така проблема. Ну, як правило, я все ж таки предположу, да, що це на більш новіших моделях, як показує практика, чим техніка новіша, тим більше на чомусь економлять. Отак от. Так, що ще? Сальники ці також не будуть мінятися. Ремонт по коробці такий все дуже економ. Все поміняно. Ось бачите, також вал виробився. Зараз бачите канавки. Власнику показав, він каже, воно робитиме, все нормально, так і сади на цей вал. Я махав платити, він свої гроші, каже, не відіб'є. Ось такі дивіться втулочки новенькі, сателіти. Так, щоб вам ще цікаво показати. Та такого, в принципі, більше нічого. Зараз це все буду чистити, перемивати, готовий до зборки. Прокладки не використовуємо, садимо все на герметик. Все працює, все ходить на герметику, без всяких питань.
Так, 22:00. Закінчив з мойкою. Ось, до речі, дивіться, втулки сателітів. Бачите, які вони були? Оп, фокус, фокус. Ось. Руки трясуться, їсти хочеться. Ось такі, дивіться, втулки сателітів були потерті. Ось, бачите. Хотів роботу сьогодні закінчити, але не успіваю. Завтра на основну роботу, на, так сказати, першу. Тому це все залишаю так от перемитим. А післязавтра вже буду займатися зборкою. Ще хочу поприміряти. Отут зазори всі, чи все відповідає нормі. Тут все цілесеньке. Клієнт захотів підшипники залишити старі. Це його право вибору. Тільки поміняємо підшипники на диференціалі, бо там уже такі раковини з'явилися. Сальники поміняємо в чулках. Цей сальник залишимо старий. Він, ну, не знаю, був надіятися, що він працюватиме, виконуватиме свою функцію так, як потрібно. Дивіться, він, бачите, значить, бачите, він майже як новий. Можливо, його недавно міняли. Бачите, яка фасочка ось така ніби. Чимось вам тоненьким хочу показати. Ось, зверніть увагу. Ось це, бачите, це фасочка. Оце така, оця фасочка. Ну, він, можна сказати, новий. М'якенький. Бачите? Думаю, ну, власне, не захотів його міняти. Ну, я думаю, в принципі, нема такої критичної потреби. Я його акуратно знімав. Акуратно зняв. Без пошкоджень, коли валив йому. Так, чулки. Корпус вимив від стружки. З цієї кришки потрібно бути акуратним, щоб не поламати ось цей датчик. Ну все тоді, друзі, на сьогодні роботу закінчую. Ось такий, дивіться, має вигляд підшипник, мені не дуже подобається. Ну, міняти його не захотіли, сказали. Воно скільки робило, що поробить. Подивимось ці підшипники. Сателіти. Так. Зараз ще один принесу. Так, роздивиться надо їх. В сірим комплекті є у нас. Так, все, вже зібрано. Не завжди є можливість показати весь процес зборки. Як правило, клієнт чекає, тому знімаю моменти, коли є можливість. Хлопці, дивіться, якщо будете збирати, коли будете фіксувати ось цей повзун, фіксуйте так, щоб, бачите, трішки виглядало штопор, штифт виглядав трішки сюди. Бо якщо забити його глибше, буде цепляти за ось цей такий бугільок, коротше. Бачите, як воно все в притірочку там.
клієнт попросив, він від'їхав, попросив кришку не закривати. Хочу подивитися на роботу. Все вже обезжирив, підготовив мазати герметиком, закривати. Ще шестерні пролью маслицом. Зараз закручу ось цю ступочку. Ось бачите все. Так. Тут, чесно кажучи, не знаю, яке має бути стопорне кольцо, його не було. Як воно фіксується. Ну, зараз зачищу наждачечкою, змажу. Ось так. В принципі, все, робота зроблена. Потім таке пізніше наберу клієнта, запитаю. Який скаже, як вона працює, які. Ось так. Поїхала поросятка додому.